Підбиваємо основні події доби у випуску новин в Україні опівніч. Для вас мовить Інтер, і я Анастасія Даугле. Вибухи у Запоріжжі. Про таке у своєму телеграм-каналі повідомляє голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Раніше повітряні сили попереджали про КАБ на Запоріжжя. Деталі атаки поки що невідомі. У Конотопі попередньо обстежили місце прильоту, куди окупанти поцілили 2 години тому. Є робота для пожежників. Руйнувань немає, минулося без поранених, повідомляє мер Конотопа Артем Семеніхін. Херсон під атакою ворожих дронів. В обласній військовій адміністрації повідомляють про ще одного пораненого. У Дніпровському районі міста під удар російського безпілотника потрапив 43-річний місцевий житель. Його шпиталізували. У понеділок відключень світла не буде, запевняють в Укренерго. І вкотре закликають споживати електрику ощадливо. Не вмикати одночасно кілька потужних приладів увечері. Повторне забруднення рухається по руслу річки Сейм. Про таке повідомляють у Міндовкілля. У селах Мутин та Озаричі вода мутна. У Батурині спостерігають потемніння водойми та незначний специфічний запах. На річці Десна ситуація стабілізувалася, зазначають у відомстві. Нагадаю, що у серпні повідомляли про забруднення річки Сейм, що протікає на Сумщині та Чернігівщині з Курської області Росії. Тоді росіян звинуватили в отруєнні води. У Міндовкілля застерігали, що забруднена вода з річки Сейм може досягти Київщини. Однак очисні споруди мають впоратися. Наразі приміщення забруднення у Київській області не фіксують. Третій знищений склад на території Росії за 3 дні. У ніч проти суботи Україна підірвала арсенал у Тихорецьку, що у Краснодарському краї. Також поцілили у секретний ракетний об'єкт поблизу Торопця у Тверській області, де гриміло і вибухало кілька днів тому. Попередньо може йтися навіть про пошкодження ракети з ядерним боєзарядом, що стояла на чергуванні. Як ці атаки здатні вплинути на ситуацію на фронті, розбиралася Анна Басова. Нічна заграва сильно здивувала жителів міста Тихорецьк. Тихо тут не було. Спалахи, схожі на феєрверк, результат детонації збройних складів, у які поцілили БПЛА. Хоча росіяни традиційно переконують, ППО відпрацювала, а це просто уламки попадали. Даша, смотри, надо... Пожежа, щоб її не викликало, охопила весь Тихорецький арсенал, і це підтверджують супутникові знімки. Як зазначають у Генштабі ЗСУ, там зберігалося понад 2000 тонн боєприпасів, зокрема і північно-корейських. І ось у що вони перетворилися. Схожий на слід від атомного вибуху гриб здійнявся над одноіменним населеним пунктом. Місцевих жителів довелося вивозити у безпечніші місця. Попередньо понад 1000 людей. Тих, кому ніде зупинитися, селять у тимчасових притулках. Ані про загиблих чи потерпілих, ані про причини пожежі РосЗМІ не повідомляють, як і про обсяги знищеного. Офіційно заявляють лише про детонацію вибухонебезпечних предметів. Їхні фрагменти лежать просто посеред вулиць. Про всяк випадок влада таки запровадила надзвичайний стан. Дещо більше знає британська розвідка. Напередодні Міноборони Королівства оприлюднило звіт. Українські удари, якщо не зупинять, то добряче підірвуть наземні операції агресора. Особливо на Курщині. Тим паче, що Торопець атакували вдруге. У ніч проти суботи Україна повторно випустила дрони по Тверській області. Цього разу поцілила в базу біля селища Октябрський. Там попередньо зберігалися снаряди та ракети для комплексів «Іскандер» і «Точка-У». А ще, ймовірно, на бойовому чергуванні могла стояти ядерна ракета «Сармат-Сатана». Чим саме завдавали цих ударів, достеменно невідомо. Дедалі частіше лунають припущення про українські реактивні дрони «Паляниця». Та щоб це не було, а в зоні дальності ураження розташовані ще 6 складів головного ракетно-артилерійського управління Міноборони РФ. Географія обширна, до того ж більшість розташовані навколо Москви та у прилеглих областях. Ще один ласий шматок – на Кавказі, біля північно-осетинського Моздока. Анна Басова, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Президент України Володимир Зеленський прибув до Нью-Йорка, де має виступити на Генасамблеї ООН. Це основна мета візиту. Фотографії біля трапу літака оприлюднила прес-служба президента України. Також Володимир Зеленський має зустрітися із лідерами інших держав, представниками американського бізнесу. У планах і розмова з обома кандидатами в президенти – Трампом і Гарріс. Та, звісно ж, із чинним лідером США Джо Байденом. З початку доби на фронті відбулося 121 бойове зіткнення. Ворог атакує на Покровському напрямку, впродовж дня загалом 27 ударів. Найбільше біля Маринівки та Новоторецька. Триває бій поблизу Миролюбівки. На Курахівському фіксують 11 штурмів, 14 на Куп'янському. На тепер точаться 4 бої зіткнення у районах Петропавлівки, Глушківки, Лозової та Кругляківки. На Харківському рубежі окупанти 4 рази наступали біля Вовчанська. Секретний дозвіл. Сполучені Штати та Велика Британія можуть надати приватну згоду на використання далекобійних ракет Storm Shadow по території Росії. Про це повідомляє впливове британське видання Times. Більше розповість наша спеціальна кореспондентка в Лондоні Світлана Чернецька. Дозвіл на застосування далекобійної зброї по території Росії світова преса обговорює вже кілька місяців. Але після отримання Москвою іранських ракет залишається все менше сумнівів, що зелене світло таки дадуть. Поки що йдеться лише про британський Storm Shadow та їхній французький аналог ракети Scalp. За останньою інформацією журналістів впливового британського The Times, Київ отримає дозвіл у приватному порядку. Щоби досягти ефекту несподіванки, країна-агресорка дізнається про нові можливості ЗСУ лише постфактум, після знищення складу боєприпасів чи командного пункту ракетою Storm Shadow. Ракети Storm Shadow дуже точні, дуже ефективні. Схоже, що росіяни не в змозі їх перехоплювати. Це також може стати запобіжником для використання Росією ядерної зброї, бо її тактичні ядерні ракети мають діапазон 500-600 кілометрів, а також їх треба перемістити дуже близько до кордону України, якщо вони хочуть атакувати Харків чи сам Київ. Це рішення відштовхне російські плацдарми, пункти постачання, отже, значно ускладнить ведення близьких боїв. А це своєю чергою означає, що на певному етапі це би привело Росію до переговорної позиції. А от на що це рішення вже не вплине, то на запуск планувальних бомб і крилатих ракет. Бо за даними нашої розвідки, вже 90% російських літаків підіймаються з аеродромів, розташованих за межами досягнення Storm Shadow чи Атакамс. Вочевидь, країна-агресорка теж вірить у невідворотність дозволу Заходу на застосування далекобійної зброї, бо вже кілька місяців працює над перенесенням своєї авіації подалі від українського кордону. Тобто, з одного боку, сама можливість використання Storm Shadow вже має ефект стримування. Але з іншого, затримка цієї згоди дарує перевагу ворогові, бо дає час заховати найцінніші активи та підлаштуватися під нові умови. Лондон разом із Києвом досі намагається переконати Вашингтон щодо необхідності застосування далекобійних ракет глибоко в РФ. Без підтримки США використання Storm Shadow можливе, але зі значно зменшеною ефективністю. Їх збираються використовувати для об'єктів найбільшої ваги. Для цього потрібна високоякісна розвідка та спостереження. Зазвичай це отримується завдяки інформації з супутників. На 23 травня із 7560 супутників 5184 американські. Лише США мають повсюдне цілодобове покриття. А по-друге, оскільки це точна зброя, то потрібне наведення. Сузір'я супутників GPS теж надають американці. Вони надають точні дані про місце знаходження цілі, щоб, приміром, підправити курс ракети в режимі реального часу для точного влучання. Це якщо вони перебувають у Русі. Storm Shadow вже неодноразово доводили свою ефективність у цій війні. Вони відповідальні за удар по штабу Чорноморського флоту у Севастополі. На їхньому рахунку також кілька кораблів РФ. Але використання цих британських ракет досі обмежене українською територією. А в ударах по російській ЗСУ досі доводиться застосовувати дрони власного виробництва. Приміром, відстань до Курського аеропорту Storm Shadow подолає за 6 хвилин. Летітиме непомітно, проб'є бетон і вразить ціль. На відміну від дронів, які зазвичай значно повільніші та мають менший заряд. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».
повені накривають Італію. Надзвичайний стан оголосили на півночі країни. Прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні заявила про подолання наслідків. Уряд надає 20 мільйонів євро. Йдеться про термінові втручання, порятунок, відновлення інфраструктури. Високу воду спричинили рясні дощі, які викликав шторм Борис. Від негоди постраждали і інші країни, здебільшого Центральна та Східна Європа. Офіційно загинули 24 людини у Польщі, Чехії, Румунії, Австрії. В Італії двоє вважаються зниклими безвісти. Ще понад 2500 евакуйовані. До Землі наближається астероїд, який тимчасово стане так званим другим місяцем. Зробить один оберт навколо нашої планети з 29 вересня до 25 листопада, а потім вийде з-під дії гравітації. Без спецобладнання цього не побачити. Діаметр небесного тіла лише 10 метрів. Проте можна подивитися трансляцію НАСА на YouTube. Зараз ви бачите на екрані. Загалом ось такі міні-супутники – не просто об'єкти спостережень. Учені кажуть, що вони містять компоненти, які можна використовувати як ракетне паливо. Фестиваль пива «Октоберфест» стартував у Мюнхені. Першу діжку хмільного напою урочисто відкоркував мер міста, а перший кухоль налили баварському прем'єр-міністру. За порцію напою правитимуть від 13 до 16 євро. Цьогорічне свято відбувається за посилених заходів безпеки. Уперше на вході відвідувачів перевіряють металодетекторами. Заборонено приносити ножі, скляні пляшки та великі сумки. За порядком стежать 500 поліцейських. Такі новини. Випускова група «Інтер» бажає вам спокійної, безпечної ночі і залишається чергувати до ранку. Все буде Україна!